маємо. Наша тема звучить так: хроматичні та ахроматичні кольори. Давайте подивимось на план уроку. Перше – поняття кольору. Друге – ахроматичні кольори. Третє – хроматичні кольори. Четверте – основні кольори. Колір – це світловий тон. Оттінки сірого в діапазоні білий та чорний носять назву ахроматичні кольори. Від грецького альфа – заперечення, плюс хрома – колір, тобто безбарвні кольори. Найяскравіший ахроматичний колір – білий, а найтемніший – чорний. А тепер давайте розглянемо картини художників ахроматичними кольорами. Давайте продовжимо. Далі ми розкажемо про хроматичні кольори. До хроматичних кольорів відносяться усі спектральні кольори. Червоний, помаранджевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Зі всіма відтінками та переходами. А хто помітив, що ми назвали всім відомі кольори веселки, то так лайк. Мені ще цікаво, хто знає, як краще запам'ятати? Чий олівчик жвавий зрану грає струнами фонтану? Хроматичних кольорів багато, але людське око здатне відрізнити одне від одного. Приблизно лише 300 кольорів. А тепер давай подивимось картини художників хроматичними кольорами. Зараз ми дізнаємось, які є основні кольори. Жовтий, червоний, синій. Їх неможливо утворити при змішуванні. А ще ми передаємо привіт! Вот это поворот! Кітті Діайвай! Привіт! До речі, хто не знав, вона моя добра подруга. Ссылку на її канал я залишу в описі під відео. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па-па-па! До нових зустрічей!